Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І наша сьогоднішня програма, вона дещо несподівана, вона не схожа на попередні ефіри, оскільки говорити ми будемо сьогодні про відомого політика, про відного мовознавця, автора численних наукових і літературних праць, нашу з вами сучасницю і мою співведучу, чарівну Ірину Фаріон. Буквально декілька рядків із вашої біографії, а все інше я хочу почути саме від нашої героїні. Отже, Ірина Фаріон народилася 29 квітня 1964 року у Львові. Виховувалась у родині бібліотекарки Ярослави Степанівни і заводського працівника Дмитра Івановича. 1987 року закінчила філологічний факультет Львівського державного університету імені Івана Франка. В 1996 році здобула ступінь кандидата філологічних наук. Упродовж 1998-2004 років очолювала мовну комісію просвіти при Львівській політехніці. Звичайно. Є членом наглядової ради міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Від 1998-го ініціатор і організатор щорічного мовно-мистецького конкурсу серед студентів та учнів «Мова твого життя. Основа». 2004-го стала лауреатом премії імені Олекси Гірника. 2006-му обрана депутатом Львівської облради. Вже в 2010-му стає народним депутатом України 7-го скликання, представляючи у парламенті Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Нині Ірина Фаріон працює в Інституті гуманітарних і соціальних наук Національного університету Львівська політехніка. Ну, я приголомшена, Наталю. Я хочу сказати, що наші з вами програми про великих українців, справжніх особистостей, ви такою себе вважаєте? О, це дуже складне запитання. Мені здається, що кожен день ти вмираєш, і кожного дня ти народжуєшся. І якщо ти цього не усвідомлюєш, то тоді ти не гориш. Народитися ви маєте новою, якою? Така, Наталочка, така весна на вісна, оце вірвалася в наше життя, що я мимоволі згадую князя розспіваної весни Олександра Олеся, який казав: «Гори, життя єдина меті, для смерті вічність ціла». І оцей цикл передач, який ми створили з тобою, це, здається, 50 передач ми вже написали, вони є школою, в першу чергу, для мене. Ці люди, про яких ми говоримо, я відчуваю з ними глибинний контакт. А на кого із цих людей, великих людей українців, хотіли би бути схожою? Із тих людей, про яких ми говорили, а можливо, ще й ні в нашому ефірі? Олена Пчілка, напевно. Це та жінка, про яку я хочу написати книжку. Найближчу передачу, яку ми запишемо, це передача про Софію Окуневську, першу жінку-лікарку, яка вперто йшла до своєї мети. Найважливіше, мені здається, говорити людям правду, хоч яка би вона не була. І тоді ти легко і просто станеш перед дзеркалом і подивишся на себе. Незалежно від кількості зморщок, незалежно від того, який ти маєш зовнішній вигляд. Просто ти тоді перебуваєш в злагоді з собою. Якщо ти перебуваєш в злагоді з собою, тоді ти, можливо, маєш щастя спілкуватися з тим світом відкрито. Загалом, якби у вас така була можливість попасти в той чи інший історичний період часу, в якому ви часі хотіли б творити Україну? В якому столітті? Я, Наталочка, я не мрійниця. Я не мрійниця, я оптимістична реалістка, яка задоволена винятково тою хвилиною, яка є. Оце те, що ви зробили, це для мене, чесно кажучи, абсолютний шок. Це просто якась піротехніка. От. А щодо минулого, я просто усвідомлюю, що це капітал, з якого ми всі виростаємо. І якщо ми цей капітал не пропустимо через своє серце, ми не отримаємо крил завтра. Для мене життя – це present continuous. Я не знаю, що буде завтра, але є сьогодні. Оця фантастична хвилина, яку тобі подарували люди, як божі провідники. Яке найбільше досягнення реалістки у житті ви вважаєте своїм досягненням? Донечка моя. Донечка Софійка – це мій ангел, це моя дорога. Я назвала її мудрістю, тому що мудрість – це правда і любов. Правда помножена на любов. Я не просто народила собі доньку, я народила собі товаришку. У цьому моє найбільше щастя, це перше. Але є, Наталочка, ще і друге, є моя наукова робота.
І оця монографія, яка щойно спеклася день тому, сьогодні вона приїхала до Києва, це для мене певний рубіж життєвий, бо це монографія про історію української мови в 14-му, 16-му, 15-му, 17-му столітті. Ти запитувала мене перед тим, коли б я хотіла бути, напевно, в дуже бурхливому 17-му столітті. Дуже страшному, дуже воєнізованому, мілітарному, козацькому, контроверсійному. Але це було століття дуже потужних індивідуальностей. А оскільки ми вже заговорили воєнізоване суспільство, да? От ви себе якою більше бачите? Жінка-амазонка, жінка-емансіпе, жінка-орлиця? Ну, щодо жінки емансіпе, то я до того ставлюся дуже критично. Я вважаю, що чоловік і жінка мають змагатися в бажанні догодити один одному, встигнути догодити один одному, бігти назустріч один одному, не змагатися в здобутках своїх, змагатися в мірі любові хіба. Це таке щастя відкрити любов. І це, напевно, найбільший дар, коли тобі послано такого чоловіка чи тобі послано таку жінку. Тому про емансипе не будемо. Щодо орлиці, орлиці і орли – це ті, що самотньо десь там на вершинах. Але саме у час самотності відкриваються глибинні сенси. Це тільки горобчики маленькі табунцями літають, а орли і орлиці усамітнено і, може, і в печалі трохи. Не прийшла, не я прийшла в політику, а політика вторглася в моє життя. Це так саме Фаріон з'явилася в політиці? Так, це реально політика вторглася в моє життя через моїх дорогих студентів. Ви сьогодні для мене зробили дивовижну несподіванку, просто приголомшливо. Те саме вчора зробили мої студенти на Фейсбук, коли вони знали, що я їду на попередній захист докторської, ми вас підтримуємо, ми з вами і так далі. Студенти мене викинули з культурного простору в політичний. Вони почали малювати мову. Ну, не цікаво мені викладати творчим студентам мову як академічний курс. Мову треба малювати, її треба пити, нею треба жити, мені треба кохатися, нею треба розкошувати, нею треба насолоджуватися, її треба смакувати. І ми почали з ними в це бавитися. І коли вони захотіли її малювати і намалювали, ну, то одну студентку звинуватили за один плакат, що вона розпалює міжнаціональну ворожнечу. Якщо звинуватили студентку, то звинуватили і викладачку, яка в такому стилі це робила. Це було дуже давно, Наталочка. Це було у 2003 році. І тоді до мене підійшов один студент і сказав, що вам може допомогти така-то політична сила. Я кажу, чому мені має хтось допомагати? Ця політична сила була «Свобода»? Так, ця політична сила була «Свобода», про яку я тоді не знала, але я була дуже здивована, що підходить юнак і каже, вам хтось має допомогти. Я не звикла би мені хтось допомагав. Якщо мені Господь дав здоров'я, то впряглася в плуга і вперед, проти плуга перти, проти хвиль плисти. Проти хвиль плисти, казав один з моїх кумирів, Іван Франко. І я пам'ятаю, він тоді дав мені телефон однієї людини, яку тепер знає ціла країна, я можу також публічно про це говорити, і каже, цей чоловік організує вам прес-конференцію. Кажу, що це таке? Ви маєте написати прес-реліз про цю подію, що вас там переслідують, відкривають кримінальну справу. Цей чоловік називається Руслан Кошулинський, віце-спікер парламенту попереднього. Я була дуже... Сьомого скликання. Так, сьомого скликання. Я прийшла тоді в офіс. От дійсно була прес-конференція, я розповіла, що переслідують студентку і мене за ці речі. Так політика прийшла в моє життя. Я прийшла в політику, і я собі пані Наталю задала Івана Франка, який казав, що не політична освіта, не політична культура – це суперечність у визначенні. Пані Ірино, от можна вважати це, коли ви прийшли в політику, певним рубежем у вашому житті, певним політичним таким етапом, новим етапом, який відкрився для вас. Давайте згадаємо, власне, те, що тоді, у 2010 році, ви перемогли на виборах, ви були третім списку ВО «Свобода», так? Так. 33% мажоритарників Львівщини за вас проголосували. Ні, це було до обласної ради. 33. Там Вікіпедія, це ж фастфуд. Вона подає неправильну але інформацію. Але так чи інакше. І в 2014 році, коли вже балотувалися до Верховної ради восьмого скликання, це було третє місце, але уже для вас не виграшне. Загалом число 3 супроводжує вас у політичному житті. Чи ви вірите в числа?
Ні, я не вірю в числа. І такі знаки певні. Я дуже тішуся, що я могла пізнати усі ці злети, падіння і знову злети. Бо падати важко? Найкраще відчуття, коли впавши, ти відчув, як заболів нерв, але як всупереч тому зболеному нервові, ти підвівся, ідеш далі і відкриваєш в собі нові здатності і сприймаєш це винятково як урок. Тобто як тобі спосіб, це дає сили? Звісно, що так. Як спосіб внутрішнього вдосконалення. Ти відкриваєш в собі якісь заострохондрозені точки, і вони починають еманувати новою енергією. Тобто, що більше ти дістаєш підсрутинів від цього життя, то більше шансів маєш стати сильнішим, чистішим і засвітитися. Розумієте? Освіта, світло – це тоді, коли ти світишся зсередини. І от поразки, вони сильні людині, дають можливість відкрити всередині оцей часом пригаслий вогонь. Пані Наталю, любов розслабляє, а ненависть гартує. Ненависть, ну, бо чуєш від певної частини суспільства це, вона дає тобі шанс стати ще сильнішою. А це так класно – м'яти себе в руках і себе ліпити. А за яких умов, які бувають моменти в житті, коли хочеться просто бути слабкою? І ще дозволяєте часто собі бути такою? Ну, це любов. Це коли ти замикаєшся в хаті лише з найріднішою людиною. Тоді ти абсолютно все відпускаєш. Це перше. Друге – це книжка, над якою ти можеш плакати. Третє – це текст, з яким ти працюєш, чи в архіві, чи в бібліотеці. Зрештою, це дисертація, яку ти вилюблюєш. Бо ти живеш духом того часу, який насправді пише сьогоднішню історію. Тобі здається, що твоє життя абсолютно не залежить від того, що робили твої предки. А раптом ти знаходиш цей нерв, який веде тебе в цей час і дає тобі відповіді на цілу купу запитань. Тоді ти є абсолютно слабкий, бо ти себе віддаєш в руки тому часові. Взагалі, я маю магічні стосунки із минулим. Мені з минулим легше порозумітися, ніж з сьогоднішнім. І я з того тішуся. Це ваша фраза, і є ти сильний або слабкий? Так, це майже біблійна фраза, що світ, пані Наталю, запакований у два слова. У слово «так» і в слово «ні». Все, що поміж тими словами, каже Біблія, від лукавого. Як часто ми йдемо на компроміси? Нічого нам ті компроміси не дають. Знову ж таки біблійний. Блаженний муж на лукаву не вступає раду. Ми маємо стільки в житті пасток. Треба навчитися казати оце так тим, хто на це заслуговує. І навчитися казати ні. Це також виструнчує. Це забирає внутрішні сумніви. Це рухає тебе по вертикалі. Ну, взагалі, Ірина Фаріон – одна із найпалкіших свободівців, відома своїми доволі різкими висловленнями, я можу їх зацитувати, на кшталт «не хочу говорити, хочу бити в морду». Так. Є тільки два шляхи – або бандеризація України, або бандизація України. Немає третього шляху. Вас звинувачують у радикалізмі національних ідей, вас бояться, зокрема, в Криму, на Сході. Діоген ще в 4 столітті до нашої доби казав, що страх – це ознака рабства. То хто їм винен, що вони бояться? Ніцше також цитує когось мудрого в такому контексті. Коли ти храбак, то не дивуйся, що тебе розчавили. Мене не цікавить, що каже світ про Ірину Фаріон. Мене цікавить моя здатність працювати над своїм внутрішнім світом. А щодо отих трактувань, є такий вислів – критику залишіть критикам, а у мене своя дорога. Ну і згадала великого Данте, оцього кажуть, найпотужнішого першого творця незалежної нації. Ідіть своєю дорогою і ніколи не зважайте, що про вас скажуть інші. Тому що ці інші насправді ніколи до кінця не пізнають тебе. Найважливіше – це те, що ти залишиш по собі. Це корпус праці. Це корпус статей, це корпус проєктів, який вже напрацьований. Це оточення дуже світлих, красивих, самодостатніх, вільних і сильних людей, які не живуть страхом, а живуть вірою. Я християнка, я вважаю, що вірою своєю будеш спасенний. І якщо ж ти опанований страхом, значить слабкий. Працюй над собою, вливай в себе силу.
А навколо стільки всього чудового, з чого можна тої сили напитися. Починаючи від кола твоїх друзів і закінчуючи книжками, які просяться, візьми мене, прочитай мене, з'їж мене. Ми так мало читаємо. А особисто колись було страшно? Чого може боятися сильна і чарівна жінка? Хвороби рідних. Коли ти бачиш, як мамі додаються зморшки, коли ти чуєш голос пригаслий літами вже, коли ти бачиш, що вона повільніше ходить, коли ти розумієш, що відходять класики. Страшно, коли покидають тебе вчителі. Я сьогодні мала щастя спілкуватися зі своїм вчителем. Він мені минулого тижня казав таку річ: який гарний світ. Я його питаю, як ви заїхали на роботу? Він розповідає, що їхав на третій на боковій полиці аж з Закарпаття, уявіть собі, до Києва. Я кажу, Боже, як же ж ви витримали на боковій полиці? Він каже, я милувався тим світом. І я вчора, їдучи до Києва, спостерегла за собою, що я вперше нічого не читала, я просто дивилася на зелені дерева і смакувала теперішній час. Тому, коли відходять вчителі і відходять рідні, оце для мене є страхом. А все решта – це досвід. Коли складно, що надихає на життя? Коли потрібно піднятися з ніг і йти далі? Що надихає? Якщо тобі Господь дає здоров'я і дає тобі це життя, ти маєш вливати в себе силу. Ти маєш світитися. Ти не маєш права зайти в студентську аудиторію засмучений, пригнічений, обтяжений, роздратований. Ти не маєш права з таким настроєм зайти до обговорення якогось цікавого там матеріалу. От, сховай це все в собі, переступи через це, дай людині світло, і вона запалиться разом з тобою. Песимізм – це дуже банальна річ. Набагато поважніше демонструвати оптимізм, навіть тоді, коли здається, що все летить в пекло. А ти світишся. Вогонь запеклих не пече, каже Тарас Шевченко. Я читала ваші слова, що ви писали про те, що з нетерпінням чекали понеділка, в понеділок бігли в аудиторію до студентів. Зараз ви повернулися. Це повернення в рай. Балочка, це повернення в рай. Це просто неймовірно. Кажу, ви так ніколи, і залишаєтеся кумиром для ваших студентів? Якщо вони мені пишуть на Фейсбук, що все буде добре, не хвилюйтеся, так, із захистом дисертації. Є такий вислів, ніколи не повертайтеся туди, де вам було добре. Я його можу спростувати своїм поверненням в студентську аудиторію. Тільки після Верховної Ради повернення в студентську аудиторію для мене не є вже навчальним процесом. Це вже не навчальний процес. Це просто обмін життєвим досвідом. Хтось з мудрих казав, коли тобі після 40, ти маєш бути з тими, яким за 20. Тоді буде баланс сил. Тоді це буде двобічний рух, не навчання. Це буде просто двобічний рух життя. Це буде взаємопідживлення і взаємозапалення і взаємосвітіння. Коли студент на пару приходить з ноутбуком і каже, ну, Ірина Дмитрівна, ну, ви ж сказали, що ми будемо слухати голос Бандери. Я кажу, Боже, я забула, вмикайте. І коли ми годину слухаємо голос Бандери, і коли половина аудиторії каже, слухайте, він говорить так, як мій дідо, то хіба це можна назвати процесом навчання? Як це смішно опускати це на рівень студії, коли це насправді просто живлення один одним? Пані Ірино, якщо ви, власне, студентську аудиторію, вашу викладацьку роботу називаєте раєм, так, як би ви рай. Назвали період, коли ви були в Верховній Раді? Ну, вогонь запеклих не пече. Це звісно, що це для мене це було пекло в плані інтелектуального остеохондрозу, тому що інтелектуальне середовище, в якому я опинилася, для мене було просто катуванням. Тут доводилося, пані Наталю, доводити аксіоматичні речі. Студентам не доводиш аксіом, студентам доводиш теореми.
Але це дало мені відчуття справжності суспільства. Інакше я би почувала себе ну, просто якимсь герметичним сотворінням, яке живе у своєму вимріяному просторі. Я дуже дякую за цей життєвий досвід. Ви хотіли повернутися в політику? Я, власне, це хотіла. Я з неї і не пішла, і не збираюся з нею йти. Ми не знаємо, що з нами буде завтра. Але я знаю інше. Якщо не я маю впливати на ці процеси, то хто це має робити? Чи я маю собі лишити лише райську і ангельську роботу, а когось послати у пекло жар загрібати? Ні, я з тих, які бере на свої плечі різну нішу. І мені самі цікаво від того, скільки гантельок я здатна підняти. Бо не штука пір'їнку носити на плечах, а студенти – це для мене перли і пір'їни. Загалом, ваша наукова робота – це дорога мого життя, автобан мого життя. І ніколи не полишу наукової діяльності, ваші слова. Так, автобан. Це реально автобан мого життя. Тому що, можливо, тому що я філолог. А філолог – це той, який досліджує слово, а світ поза межами слова не існує, бо слово – це те, що ти про цей світ знаєш. Якщо би я, Наталочко, перебуваючи у Верховній Раді, вночі не приходила в готель і не сідала б за свій текст, я би, напевно, тут загинула. Для мене наука під час роботи в парламенті була реанімацією. Майдан зранку до ночі там, ввечері приходиш, заходиш у 17 століття і береш звідти енергію. Потрібна була, напевно, мені оцей страшний перепад температур, політичний мінус і науковий плюс. Сьогодні він народився у попередній захист. Сьогодні вийшла ця книжка, яку я можу покласти на стіл той, за яким так любив сидіти мій тато. Бо він дуже цього хотів, аби я закінчила цю працю про історію мови в 14-17 столітті. Стосовно мови, ви палка захисниця української мови, і не можу не згадати найрезонансніший урок Фаріону у дитячому садку Львова. Наталочка, це було так смішно. Це була просто прес-конференція, банальна, звіт депутата обласної ради, але родзинка цієї прес-конференції полягала в тому, що я там мала презентувати відкритий лист Януковичу. Відкритий лист Януковичу, що узаконення двомовності в Україні – це узаконення колоніального статусу українців, тому що російська мова в Україну привнесена на штиках. І коли я прийшла у цей дитячий садочок, а ми там робили прес-конференцію через те, що наші депутати допомагали дитячому садочку з якимись контейнерами для вивезення сміття. І дитячий садочок просто надав приміщення, розумієте? А відповідна камера замовна вихопила оцей епізод, коли виховательки просто повідомили мене про те, що діти святкують стрітення, а це якраз було в лютому. І чи не зайшла би я до діток? Якщо я заходжу до діточок, то перше запитання, яке я їм ставлю, як ти називаєшся? З того було зроблено скандал, але це робить кожен вихователь, це робить кожен вчитель, який каже, що Фетя, Стьопа, Ваня, це є питомі українські форми. Петрик, Івасик, там, Андрійчик, це інші форми. Це мені видається. Причому вони такі милозвучні. Так, звичайно, це мене дуже потішає сьогодні, а тоді мене це страшенно злостило. А був ще такий випадок, коли ви Азарову передали монографію? Був такий, з української мови, я не пам'ятаю. Вона називалася «Мовна норма, знищення, пошук і віднова». А загалом ви не пропонували йому вивчити українську мову? До речі, ця монографія написана під впливом мовлення депутатів Львівської обласної ради. Так що Азаров – це вже наслідок того всього. Я коли стала депутатом Львівської обласної ради і почула, як спілкуються мої земляки, то я зрозуміла, що я дуже жорстко оцінювала своїх студентів. Усім треба було ставити 100 балів на тлі того, як говорять депутати. Але, пані Наталю, не штука робити зауваження чи сміятися з чихось там помилок, а штука допомогти людям. І так виникла ідея цієї праці. А щодо Азарова, коли я вже почула мовлення депутатів Верховної Ради, то я вирішила, що депутати Львівської обласної ради – це ангели просто на цьому тлі. І тоді я Азарова, здається, запитала, чи він політично упереджений, чи він розумово відсталий, якщо він живе в Україні стільки часу, а не вивчив мову землі, яка живить його. І на Миколи я надіслала йому цю монографію,
І в себе на Фейсбуці навіть, здається, опублікувала чек про оплату. Чи отримав він цю монографію, я не знаю, але двобічний рух з такими, як Азаров, неможливий. Мови він так і не вивчив. Ну, так в нього і не дано, не можна, пані Наталю, пізнати того, що ти не сприймаєш на підсвідомому рівні. Пані Ірино, а от ми вже згадували про Софійку, вашу донечку, знаєте, от батьки... А кожен із нас, мабуть, хоче реалізувати в дітях те, чого не встиг реалізувати в собі. От вона обрала ваш шлях, і чого ви ще не реалізували в цьому житті, чого ви хочете ще досягти? Я не знаю, чи вона обрала мій шлях. Вона випростується в таку дуже самостійну і кришталеву квітку. Кришталеву, але я так бачу, з таким, Наталочко, металічним стрижнем. Починаючи від того, що вона дистанціювалася від прізвища Фаріон, вона взяла прізвище свого батька, перед тим пішовши на могилу до мого батька і до батька свого тата, і взяла своє прізвище. Вона досліджує літературні тексти, а я мовні тексти досліджую. Я хочу, щоб... Я, чесно кажучи, я навіть не смію хотіти, якою вона має бути. Найважливіше – відпустити свою дитину і не тиснути на неї своїм авторитетом. І збоку спостерігати, як вона ліпить своє життя. Спостерігати, що вона читає, з ким вона спілкується. І спостерігати за тим, пані Наталю, як ми починаємо мінятися ролями. Як вона стає для мене мамою, а я стаю доцею. І деколи у нас таке відбувається. Я вже не кажу, що ми виходимо на рівень того, що ми товаришки, а просто на рівень того, що я доця. А ти, мама, тоді це, напевно, можна вважати найбільшим щастям і найповнішою гармонією. А ще найбільше мені подобається спостерігати за її взаємини з бабусею. Як вона вміє любити, як вона вміє обняти, обцілувати. Ну, це навчилась, мабуть, у вас? Ну, можливо. Можливо. Це треба, напевно, в неї запитати. Але найбільше щастя, коли ти, напевно, народжуєш собі товаришку. Пані Ірина, а ви, власне, досліджували своє прізвище? Фаріон, фараон, таке величне. Так, я досліджувала, я навіть написала статтю, але я не опублікувала її. Я не знаю, чого я її не опублікувала. Мені десь треба пошукати в своєму архіві. Я шукала її не там, де треба. Я думала, що це суфікс «он». А це не суфікс, це звичайнісіньке загальновживане слово. Лінгвісти це називають апелятив. Буквально воно означає інтриган. І зафіксоване воно так. Ось так воно омен-номен, як кажуть греки. І зафіксоване воно у дуже загальновідомому словнику Бориса Грінченка в четвертому томі, здається, 413 сторінка. Я це так шукала в різних мовах. В грецькій коріння воно має грецьке, походить воно від фараон, але воно зазнало різних адаптацій. З копцької прийшло в грецьку, а в грецьку потрапило в австрійську, а вже з австрійської в українську. Має воно іще інші етимології, я спеціально залишу це для інтриги. Інші етимології, які я розкрила і опублікувала у своїй першій монографії. Мою першу монографію мало знають, бо тоді, можливо, мало знали Фаріон, але моя перша монографія, пані Наталю, присвячена походженню українських прізвищ, де я проаналізувала 5000 прізвищ з Підкарпатської Львівщини. І коли я працювала в архівах, я там натрапила і на своє прізвище. Я не хотіла випинати свого прізвища. Я хотіла показати, що українські прізвища живуть за системою. Це по-перше, а по-друге, що українські прізвища – це маркери України. Що коли ти бачиш Петренка і Іваненка, о, то це Центральна Україна. Коли ти бачиш Петришина і Іванишина, о, то це Галичина. А коли ти зустрів Іванюка, о, то це або Гуцульщина, або Волинь. Це для мене було дуже важливо, а не, скажімо, там сфокусуватися на прізвищі Фаріон. Але для мене воно було дуже важливе, знаєте, через що? Через те, що це прізвище тата. А тато для мене – це кумир. Тата немає вже 11 років, так, але моя монографія, яка вчора вийшла, присвячена моїм святим батькам, в першу чергу татові, який дуже хотів цієї книжки, і мамі. Ви загалом вважаєте себе щасливою жінкою? Ну, я неймовірно. Я неймовірно щаслива. Ну, я шестикрило щаслива. Я виросла до цього щастя не в 20, не в 30. Я прийшла до нього пізніше. І мені здається, що кожна людина
напевно, до усвідомлення свого щастя приходить з віком. Нема меж тому щастю, яке я зараз почуваю. З нами була Ірина Фаріон, відомий політик, народний депутат 7-го скликання, провідний мовознавець і просто чарівна жінка. Дякую, що були з нами. Це була програма «Велич особистості». До зустрічі в ефірі.